Нещодавно, в день літнього свята Івана Купала, у культурній столиці країни відбувся модний етнопоказ. Львів'яни мали можливість порадіти святкуванню, тому що, крім цього, на дійство завітало чимало львівських гуртів. А разом із цим стати учасниками доброї справи, адже в межах заходу проходив благодійний аукціон. Якщо хочете дізнатися детальніше, що в цей день відбувалося і для чого, залишайтеся з нами. Кольорові стрічки, плетені віночки, сінне подвір'я та величезне багаття посередині. Усе геть як у давнину на одне з найулюбленіших літніх свят Івана Купала. Звісно, обійшлося не без ноток сучасності. Ними став триетапний етнопоказ причудових вишиванок та нових колекцій від молодих українських дизайнерів, виступи дитячих музичних ансамблів, а також концерти найвідоміших місцевих гуртів. На святі буде відбуватися дуже гарний концерт. Дуже багато гуртів беруть участь в цьому концерті. Для прикладу, це є гурт «Навігатор», «Ред Софа», «Рококо». Львівські фанфари будуть відкривати концертну програму. Співачка львівська, наша відома Андріана, має виступати сьогодні. Також будуть дівчата міст Львова 2018 брати так само на благодійних умовах участь. Модельний показ торгової марки «Сварга». Також буде сьогодні дитячий показ мод в вишиванках. Добрі справи варто робити тихо і щиро. Тому свято Івана Купала стало чудовою подією для проведення благодійного аукціону. У розгляді відбувається святкування Івана Купала, але разом з тим є дуже така хороша інша мета цього заходу. На місяць благодійну складову ми збираємо для того, аби придбати портативний кисневий концентратор для пацієнтів легеневої гіпертензії. Це є дуже потрібна, але дорога водночас така машина, обладнання для того, щоб пацієнт міг дихати, не будучи прикутим до розетки. Нам було дуже легко знайти моделі серед наших пацієнтів легеневої гіпертензії і зрозуміти, для чого ми це робимо, що у нас є саме необхідне, це є кисневий концентратор, оскільки його держава не забезпечує і область не купляє, тому що немає такої статті видатків, так? А це є потреба. Тому ми розуміли, Fashion Week організовує покази мод дуже часто, тому для них також, я не думаю, що було проблемою. Гурти знають свою справу. У нас бомбезний ведучий Лука, який, в принципі, є вартісним ведучим, але для нас він це робить все безкоштовно, на благодійній основі. Як відомо, до аукціону долучилося чимало львівських компаній. Просто були в скриньках і буде проведений благочинний аукціон за участю наших художників львівських, зокрема Роксолани Йолич, зокрема ювелірного дому Лео Голд. Ми будемо проводити аукціон методом продажу цих речей, і всі зароблені кошти будуть передані в фонд для закупки цього матеріалу. Надзвичайно символічними та влучними в цей день видалися модні покази вишиваного одягу. Відомо, що серед моделей також були дівчатка з легеневою гіпертензією. Усі вони презентували чудові ляні вироби. Вишиванки – це є позитив, це є наш етнос, і ми привертаємо ними увагу. Також ми хочемо дуже привернути увагу до цього фонду, тому що треба показувати цих людей, треба їм допомагати, акцентувати на них увагу, їх треба підтримувати. У нас сьогодні є дві колекції одягу – це є дитячі вишиванки до 1 вересня, такі більш маленькі, і дорослі вишиванки на льоні, до Дня Івана Купала, такі національні, гарні. Цей одяг робиться на натуральному льоні, туди викладаються дизайни, вони беруться зі старовинних книг, продумується дизайн одягу. Насправді вони дуже цінні, тому що, скажімо так, по-перше, сварга – це є саме сильний знак. Брали участь у показі й зовсім маленькі модельки віком від 3 років.
Юлія Модилс дуже часто долучається до різних благодійних проєктів. Зокрема, сьогодні на свято Івана Купала ми вирішили долучитися до проєкту, який відбувається у ресторані «Арго». Тут ми мали в рамках цього дійства дитячий показ моделей. Ми рекламували вишиванки від торгової марки «Сварга». Підтримати цей захід прийшло наших близько 20 діток з батьками. Відповідно, сподіваємося, що наша участь не була даремною у цьому заході. Ну і як на святі без музики? Чи не так? До того ж, на цей благодійний захід гуртів завітало чимало. І всі вони розважали гостей абсолютно безкоштовно. Тож цікаво, як часто вони беруть участь в таких акціях. Це не перший раз ми беремо дійсно в благодійних концертах, тому що, на нашу думку, ми повинні допомагати хоч чимось, якимось таким методом. Тобто закликати людей до того, щоб вони були більш лояльні в допомозі. Як на мене, це дуже важливо і дуже таке болюче питання на рахунок захворювань саме легеневих шляхів, ну тобто не шляхів, а ось легені від цих дихальних цих шляхів. Тому що в Україні, мені здається, дуже мало виділяється акценту на це. І я дякую людям, які щось дбають, які хочуть змінити в цій країні, і таким чином, таким методом вони робляться. Кожен раз, коли покличуть, то ми жодного разу не відмовили. Часто. У нас мало бути, наприклад, дві акції сьогодні, але одна акція, на жаль, чи слава Богу, відмінилась, тому що передчасно дістали всі кошти, які хотілося зібрати. Атмосферні свята буквально зашкалювала. І ті, хто завітав на дійство без вишиванки, точно про це пошкодував. Атмосфера хороша, вона така домашня, я б сказав, камерна. Тобто я бачу, що люди відпочивають і попри то, що справді роблять потрібну і хорошу справу. Я хотів, я не маю. Це саме етно, яке було в моїй шафі. Але я буду працювати над цим мінусом. Вважаю, що це мінус для мене, і кожен раз мені жінка нагадує, так, давай. Що хочеш на день народження, правда, сорочка? Кажу, звичайно, що так. От. Ну, але поки руки не дійшли, поки ми не поновили гардероб в цьому напрямку, але ми над цим працюємо. Скромна така приємна, тепла, сімейна атмосфера, я би так це назвав. Нема дуже багато людей, тобто якогось такої суматохи нема, всі між собою чудово спілкуються. Сподіваємось, організаторам вдалося зібрати потрібну суму коштів, а гості вдосталь насолодились прекрасним святкуванням Івана Купала. Загалом все пройшло чудово, та й не могло бути по-іншому, адже увесь цей час над нами панувало добро. Оля Юнко, Сергій Медведєв, Львів Арт.